Нідерланди заплатять за дипломатичний скандал. Таке заявив турецький президент Таїп Раджеп Ердоган. Напередодні голландське МЗС не дозволило в'їхати в країну міністрам закордонних справ та сім'ї соцполітики Туреччини. Обоє їхали агітувати своїх громадян голосувати за розширення повноважень президента на референдумі. Про турецько-голландський конфлікт розкаже Олександр Чернишук. Щойно голландці дізналися, що до Нідерландів їде турецький міністр сім'ї та соціальної політики Фатіме Бетюль Саямкая, почали збиратися біля турецького консульства в Роттердамі. Щоб розігнати мітингарів, поліція застосувала водомети. Кількох людей затримали. Саме консульство оточили поліцейські машини. Турецького міністра всередину не пустили. Очільник голландського МЗС пояснив, її приїзд загрожує національній безпеці Нідерландів. Ми намагаємося покращити ситуацію в Роттердамі. Я вже казав це турецьким колегам, з якими вчора багато разів спілкувався. Ми на неправильному шляху у відносинах із Туреччиною. Ми попросили міністра не приїздити, бо побоювалися сутичок. Поліцейські не дозволили нам увійти у наше посольство і не дозволили нашому послу зустрітися з ним за межами посольства. Вони не відпускали нас кілька годин і з нами поводились нелюдяно і неофіційно. У Голландії, країні, яка проголошує свободу і демократію, у нас була тяжка ніч. Заступника нашого посла затримали, 5 людей, моїх охоронців і консулів взяли під варту. А це вже голландське консульство в Туреччині. Тут у ніч проти неділі з державними прапорами почали збиратися прибічники президента Таїпа Раджепа Ердогана. Мітингувальники закидали амбасаду яйцями і зірвали прапор Нідерландів. Повернули його лише за кілька годин. Ми тут, щоб засудити дії голландської поліції проти нашого міністра. Ми тут, щоб захистити нашу країну і наш народ. І з такими почуттями ми прийшли сюди. Європа показала турецьким громадянам, що позиція Європейського Союзу, особливо Австрії та Нідерландів, є подвійна. Наші громадяни, які живуть в Європі, повинні захистити людську гідність і продовжити мітинги. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини, якого напередодні не пустили в Нідерланди, виступив у французькому місті Мец. Заявив, що Анкара вживатиме заходів проти Амстердама, доки там не вибачаться за свої дії. А прем'єр-міністр Туреччини Біналі Йылдырым звинуватив країни Євросоюзу в невтручанні в турецько-голландський конфлікт. Дії голландської влади неприпустимі. Попри міжнародні дипломатичні правила, Нідерланди перешкоджають вільному пересуванню наших міністрів. Вони змушують їх покидати країну. Кожен має знати, що Туреччина дасть на це найсуворішу відповідь. Дипломатичний конфлікт розпочався з того, що літаку з міністром закордонних справ Туреччини на борту не дозволили сісти в Нідерландах. Мевлюту Чавушоглу заборонили в'їжджати в країну після того, як той погрожував Голландії санкціями. У Роттердам Чавушоглу їхав агітувати громадян своєї країни, які нині живуть у Нідерландах, голосувати за розширення повноважень президента Ердогана на референдумі 16 квітня. Олександра Чернишук, новини на Першому.